Друзі, всім привіт! Ікспорт вітає всіх шанувальників українського хокею. Запрошуємо вас в Херсон. Льодова арена «Фаворит» сьогодні буде приймати другий поєдинок чвертьфінальної серії плей-офф української хокейної ліги «Перімач». І місцевий Дніпро зіграє проти хокейного клубу «Краматорськ». «Краматорськ» шайбу виграє і одразу кидок від Жвачкіна воріт суперників. Ще раз на повторі цей момент. Всією п'ятіркою зручно розташовуватись у зоні суперника. Ось зараз з другої чи навіть з третьої спроби це вдається зробити. І на реалізацію залишається хвилина 15. Давайте ще раз побачимо на повторі. І вже після того, як склади стали рівними, ось, будь ласка. Ось так, ключку, достатньо жорстко. Інші нові клуби, можливо, повернення старих. Було б дуже приємно побачити знов Харків, що був у нас представлений у чемпіонаті України. Дуже хокейне місто, але, на жаль, в цьому сезоні без представника Харкова ми спостерігаємо за нашим чемпіонатом. Отож, такі справи. Повертаємося ближче до гри. Новоствореній команді. Ну і одразу з першого поєдинку Краматорськ продемонстрував нам, що ця команда буде дуже складним суперником для будь-кого. Ну і зрештою також достатньо цікавий факт – це те, що в цьому сезоні регулярного чемпіонату Української хокейної ліги Краматорськ здолав без виключення всіх суперників. Були перемоги і над Донбасом, і над Кременчуком. Зараз який небезпечний момент, і шайба у воротах, 1-0, рахунок відкрито, Дніпро! Виходить вперед. Радіють болювальники, вони зачекалися на успіхи своєї команди. Вперше Дніпру вдається закинути в цій серії. А зараз у відповідь ледь-ледь не зрівнюють миттєво рахунок хокеїсти Краматорська. Небезпечний кидок від синьої лінії від Івана Золотухіна. Ще один момент, і тут каркас воріт рятує. Ще раз на повторі небезпечна попередня атака. І ось кидок. І це дуже небезпечні моменти, ось коли ось так команди дозволяють входити в зону. І дозволяють зафіксуватися, так як зараз. Передача під кидок, і шайба у воротах. 1-1, Айнар Сподзінш. До зони суперників змогли шайбу заволодіти надійно. І ось такий кидок. Можливо, навіть Хомутов з-під Сірченка не бачив моменту кидка. Хоча й гучно клацнув Айнар Сподзінш. Тобто можна було зреагувати якраз по звуку. Зараз подивимося, чи зможе відповісти тим самим своєму супернику Дніпро. Передача під кидок від синьої лінії. Шайба у грі. Швецов за ворота. Швецов на Гаснікова проходить пас. І ще один пас на синю лінію. Звідти потужний кидок. Був ось цей розрізний пас. Перший з Швецова на Гаснікова. Ратушний по борту за ворота. Ще один потужний кидок. Шайба на п'ятаку застрягає. І знов херсонці перші на підбирання. Швидко у нас все дуже змінюється. Реалізувати цю більшість Дніпру. Ось непогана можливість. Але перед цим почули ми з вами свисток. І тому вже не кидає Ілля Дикало. Кидання в нейтральній зоні. Впевнено виграє шайбу Гасніков на свого партнера. Знов Гасніков. Ліворуч віддає. Панасенко.
Панасенко шайбу втрачає на рівному місці. Жвачкін. Жвачкін на кидок блокують, але друга спроба, і шайба цього разу вже повз ворота йде. Отами. Давайте ось зараз на повторі побачимо. Це як помилився Богдан Панасенко. Заблокований кидок Жвачкіна і добивання Золотухіна повз ворота. І зараз Сірченко після виграного вкидання. У зоні суперників створює момент небезпечний для Дніпра. І тут Короваєв. Не було небезпеки біля його воріт, як одразу вбивчий епізод. Панасенко один в один. Зберігає шайбу для своєї команди, віддає на синю лінію. Звідти накидання на ворота. Шайба застрягає на п'ятаку, там жорстко. Голкіпер зробив свою справу на найвищому рівні. Ціну перемоги сьогодні, розуміємо ціну помилки, і, скоріш за все, от якраз другий фактор, він має суттєвий вплив на хокеїстів, які продовжують грати більше на захист, ніж на атаку. Ну і більше того, ми розуміємо, що і сили нескінченні, вони в плані атакувальних дій витрачаються набагато швидше. Тобто руйнувати завжди легше, ніж будувати свої атаки. І в плані атакувальних дій в нас дійсно певний брак є. І атака Краматорська. Кидок. Ще один дуже небезпечний момент. І ще одне добивання. Поєдинок ще більш цікавим, як на мене, стає. І він продовжується з небезпечними моментами. Як ми бачимо, ще два китки на початку цього періоду. Тому що ми бачимо момент. Зараз поки що нам на повторі показують якраз сейв Короваєва. Після китка Каракулька. Дочекатися, поки з'явиться свій п'ятий польовий. І спробувати зіграти у більшості. Вже якраз 5 секунд десь буде залишатися, але зараз є можливість атаки. 4 на 4. І з незручної Подзінч був максимально зараз близьким до закинутої шайби. Врізається в нього Каракулько, Подзінч врізається у Хомутова. Ще раз дивимося, ось передача на нього проходить. Подзінша, до речі, бив Каракулько по руці ззаду ключкою. А Подзінш намагався з незручної у праву дев'ятку кинути. Ну, давайте ще раз дивитися. Ось він приймає Айнерс цю шайбу, кидає повз. Вхід в зону. Передача вперед. Підставити не вдається і переправити шайбу в площу воріт. Але Чернишенко біля борту шайбу підбирає і вже повертає на партнерів на позиційну атаку, і шайба у воротах. І це перемога Херсонського Дніпра. Давайте подивимось на переможний гол. Галєєв кидає. І прямим китком відзначається Розаль Галєєв, наскільки я розумію. Підставляння ключки там не було на п'ятаку.